Вітаю усіх, хто святкує разом з каналом «Сім Нацвята». Сьогодні 3 грудня і свої прекрасні 18 святкує Демір Денис із Углі. Вітаю тебе, Денис, твоя любляча матуся. Коли Господь дарував людям свої подаруночки, то мені подарував найдорожчий із них, каже мама, мого сина, мою гордість і величезну надію в житті. Сьогодні така символічна дата, синочку, каже матуся, твоє повноліття, і я хочу побажати тобі досягнути всіх можливих життєвих висот. Найголовнішого хочу для тебе – це здоров'ячка міцного і щастя справжнього людського. Я хочу, щоб ти завжди був повний сил та енергії на всі твої майбутні плани та життєві звершення. Удачі вірної побажаю у всіх твоїх справах та починаннях. І хай по життю тебе оточують тільки хороші, вірні і щирі люди. А Господь хай веде тебе за руку найщасливішим маршрутом. Ти ж із нього ніколи не звертай. І завжди знай і пам'ятай, що для мене ти завжди мій маленький хлопчик, за кого я переживаю, каже матуся, кого люблю, ким пишаюся і для кого хочу найсвітлішої доленьки із найяскравішими подіями і з найщирішими людьми поряд тебе. Будь щасливий, мій синочку, каже матуся, і з любов'ю дарує тобі пісню. В ту мить, коли з'явився ти на світ, багатовіковий розтанув лід, і пролило сльозами щастя на землі. Чистоти в твоїх очах любов моя долає біль і страх, і тануть наші тінь тривоги і жалі. Мій син, ти радість мого серця, мій син, для тебе синочку безмежну, ти у матінки в серці завжди отут. Мені тебе Господь подарував, щоб гідним чоловіком ти зростав, а мати